8 вечора в Одесі, в ефірі 7 каналу «Новини». В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю вас. Аби скоріше повернулися додому, учні 113-ї школи підтримали полонених Росією в Азовському морі українських моряків. Діти разом з вчителями організували флешмоб. Вони вишукувалися у формі серця та корабля. А курсанти факультету військово-морських сил винесли прапор ВМФ. Як це було, бачила Яна Туренко. На шкільній стінгазеті фото полонених моряків і побажання від учнів. Діти добре знають історію українських військових, хвилюються за кожного і чекають повернення. У цій школі навчався Андрій Ейдер. Він наймолодший в екіпажах захоплених Росією українських кораблів. Стати моряком хлопець хотів з 5 класу. Той доленосний рейс був для Андрія першим. Мати згадує, мовляв, напередодні син дуже хвилювався, відчував небезпеку. Хлопець довго не міг попрощатися з бабусею та дзвонив рідним. Начебто знав, змоги поспілкуватися найближчим часом не буде. Мої письма не доходять. Тому, як такого, взагалі ні, у мене з ним не відбувається. Хоча, в принципі, кожен батько пише, ну, я не кричу «Слава Україні», а «Милий, дорогий, любимий, ми по тебе дуже скучаємо». Тобто, нічого такого сверхъестественного немає. Я просто зрозуміти не можу, зачем, чому. Він не відчуває, виходить, підтримки, а це один із елементів психологічного давлення. Переймаються за долю Андрія і в рідній школі. Родину Ейдерів тут добре знають. У цій самій школі навчався також батько Андрія Дмитро. Я чесно повинна сказати, що я навіть і не знала, що таке відбувалося. Тому, звичайно, по телевізору побачила його і... Уже починаю плакати. Мені, звісно, стало б жалко Андрюшу. Тобто, ну, і Андрія жалко, і папу, маму. Вони виросли тут у нас. Флешмоб діти та вчителі підготували всього за тиждень. Сьогодні ми разом з дітьми даруємо наші серця на підтримку тим, чиєю мужністю ми пишаємося. Це полоненим морякам. Участь у флешмобі взяли також курсанти факультету військово-морських сил України. Вони винесли прапор ВМФ, а діти вишикувалися у фігури серця та корабля. Ми хотіли зробити серце і лодочку, тому що, ну, як... Ну, потому что этот флешмоб символизирует то, что чтобы моряки к нам вернулись опять. Мы хотим их увидеть, мы хотим, чтобы они были, ну, как бы с нами. По закінченню флешмоба учні пов'язали на паркан біля школи стрічки з українською символікою. Яна Туренко, Анастасія Крячко, 7 канал. Троє зловмисників вивезли чоловіка за межі міста та з пістолетом вимагали $500 США. Як повідомили в поліції, спочатку до потерпілого зателефонував знайомий і запросив відпочити до закладу разом із двома незнайомцями. Деякий час чоловіки возили його вулицями міста, коли вивезли на околицю Одеси, почали погрожувати зброєю та вимагати гроші. Потім постраждалого відпустили шукати гроші. Правоохоронці зловили вимагачів під час передачі коштів. В теперішній час суворовським відділом поліції за вказаним фактом розпочаті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтями 146, 187 та 189 Кримінального кодексу України. Вказані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину. Вночі невідомі підпалили автомобіль «Мазда» на вулиці Болгарській. Як повідомили у поліції, попередня причина пожежі – підпал. З місця події вилучили пляшки з рідиною. За інформацією інтернет-видання «Думська.нет», авто належить депутату Білгород-Дністровської ради Олександру Степаненко. В поліції відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження або знищення майна. На 7-му кілометрі вкрали куртки на 53 тисячі гривень. У поліцію зателефонували охоронці ринку. Вже після закінчення робочого дня вони помітили підозрілих чоловіків. Вони метушилися біля одного з контейнерів. Поліцейські затримали двох правопорушників на гарячому. Вони якраз завантажували в автомобіль пакети з викраденим одягом. Зловмисниками виявилися двоє братів з Кілійського району. Молодший раніше вже притягнув. Тягувався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю. Цього разу чоловікам загрожує від 3 до 6 років в'язниці.
Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою Авангардівського відділення поліції спільно з охороною промтоварного ринку 7 кілометр було затримано двох громадян України, які шляхом підбору ключа проникли до торгівельного павільйону та викрали майно на загальну суму понад 53 тисячі гривень. У січні жителі Одеської області заплатили за житлово-комунальні послуги майже 850 мільйонів гривень. Проте це лише 70% від нарахованої суми. Такі показники наводять обласне управління статистики. А от за електроенергію мешканці Одеської області заплатили майже 325 мільйонів гривень, що вдвічі перевищило нараховані показники. На найближчій сесії Одеської міськради депутати розглянуть питання про визначення переможця конкурсу на впровадження електронного квитка та затвердження відповідного інвестиційного договору. Про це повідомив голова Держдепартаменту транспорту Одеської міськради Олександр Ілько на щорічному звіті щодо роботи відомства. Інвестором проєкту має стати ТОВ «Одеська міська карта». Я нагадаю, фірма була єдиним учасником конкурсу. Мы не рассчитываем в 2019 году начать реализацию электронного билета для того, чтобы как раз и прийти к четкому пониманию не только пассажиропотока, его разделения на социальные группы, но и в дальнейшем это позволит нам и корректировать маршрутную сеть. А от точний час запуску проєкту магістрального трамвайного маршруту «Північ-Південь» досі невідомий. До закупівлі багатосекційних трамваїв необхідно ще відремонтувати рейки на Софіївській, Новощипному ряду та Пересипу. Ефективні методики екологічного виховання та обмін досвідом між представниками навчальних закладів громадського сектору та освітніми експертами. В Одеському державному екологічному університеті розповіли найкращі приклади долучення молоді до екоруху. Наш університет вже третій рік поспіль проводить проекти щодо допомоги в сфері екологічного виховання молоді. І сьогоднішній наш круглий стіл є таким продовженням щодо розбудови платформи у взаємній співпраці та взаємодії між представниками навчальних закладів, громадського сектору та освітніми експертами. За допомогою розробки додатків спеціалізованих можна навчати дітей екологічної просвіти робити, але разом з тим робити корисні штуки навіть для тих самих вчених. Ще такий додаток є, як Black Sea Safebook, він дозволяє збирати дані про стан Чорного моря завдяки знаходженню певних видів там тварин, морських тварин, водоростей. Да, діти, граючись, знаходять ці екоіндикатори, збирають інформацію, надсилають вчиним, а вчиним вже певним чином реагують. Одесити постійно скаржаться на роботу ліфтів в їхніх будинках. Одні з них незадоволені якістю послуг, інші – тарифами. З обуреними містянами спілкувався Олександр Тарасенко. Я реально говорю, что едем и молимся, а вдруг что-то случится. Вот благо двери плохо закрываются, зато поток свежего воздуха, правильно, если застрянешь? Це будинок по вулиці Ицхака Рабіна, 19. Мешканці квартир першого під'їзду вже приблизно рік жаліються на аварійний ліфт. Кажуть, він постійно ламається, а люди застрягають між дверей. Особливо бідкаються пенсіонери та батьки. Тетяна – мати двох дітей. Зазвичай для неї піднятися на п'ятий поверх, особливо з малечою, ціла пригода. Іноді навіть застрягають коляски. Для того, щоб поїхати на ліфт, я відкриваю, швидко засовую руку, нажимаю на четвертий етаж, він їде наверх. Я жду, коли він з'їде вниз, і тільки так я зможу в нього зайти. Тому що, коли він стоїть на етажі, двері відкриваються і тут же закриваються. З дітьми і одному, навіть з сумкою, нереально зайти в нього. Майстри про проблемний ліфт знають. Взагалі, так, я говорив, що в цьому році запланований на заміну таблиця. А що нам робити до кінця року, поки немає заміни? Та ні, от зараз вже починаю робити. Коли починаю? Ми ж писали заявлення, офіційно нам сказали, що його поміняють в 2020 році. Та ні, я спрашував, я давав його в першу чергу.
А це вже будинок на вулиці Академіка Глушка, 2. Місцеві не хочуть платити за ліфт. Кажуть, живуть на першому поверсі, тому підйомником взагалі не користуються. Але в ЖКСі все одно вже більше як півтора роки рахують тариф. За цей час зібралося понад 1000 гривень, що для пенсіонерів значна сума. А нещодавно навіть прийшло судове попередження. Я хочу платити за услугу, яка мені предоставляється. Я нею не пользуюсь. Я не хочу за нее платить. Если я не оплатил за воду, мне придет водоканал и отключит воду. Правильно? Если я не плачу за воду, отключите мне лифт. У ЖКС запевняють, діють згідно з законом про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку. Первые, вторые и ну, все этажи должны оплачивать за содержание лифтом, так как согласно этого закона все, что находится в доме, есть совместная собственность. У ЖКСі кажуть, лише жителі будинку можуть спільно звільнити від сплати співмешканців, якщо їхні витрати розподілять між собою. Олександр Тарасенко та Ігор Казанджі, 7 канал. Молодіжний фільм «Сквот-32» презентували в Одесі. Першим трейлер показали студентам університету імені Мечникова. На творчу зустріч з глядачами приїхали головні актори кінострічки Анна Адамович і Олександр Богачук, а також продюсер Андрій Єрмак. Фільм «Сквот-32» – це історія сучасної української молоді, яка шукає себе та своє місце в божевільному ритмі мегаполісу. За сюжетом, фотограф Ліза потрапляє в сквот, який заселений музикантами, художниками, танцюристами, і там знаходить свій шлях у творчості. Праця над фільмом тривала більш ніж півтора роки. Зйомки взагалі склали більше місяця. Фільм створений за підтримки Держкіно. Фільм був переможцем одного із конкурсів. І на 80% він профінансований Держкіно. В Одесі нагородили сотню успішних жінок. У рейтинг потрапили не лише бізнесвумен, а й ті, хто досяг успіхів у соціальній сфері, громадській діяльності тощо. Претенденток обирав оргкомітет конкурсу, тож можна було подати заявку власноруч. А з 20 січня до кінця лютого за номінанток можна було проголосувати онлайн. Есть 10 номинаций. В каждой из номинаций, например, туризм, бизнес, общественная деятельность, есть приблизительно в начале 50 претендентов. Из этих 50 отбирается 10 самых-самых. И не потому что по степени знаковости или уже известности этого человека, а по степени того достижения, которое человек сделал в этом году. До рейтингу успішних жінок потрапила і головний редактор 7 каналу Анна Кравцова, а також голова фонду миру та добра Олена Ротарі. Обидві у номінації «Громадська діяльність». Сьогодні дуже рада, що таких номінацій, да, «Влиятельна жінка дитинства» удостоїлися і головний редактор 7 телеканалу Анна Кравцова, і я, як чоловік, який мав відношення до 7 телеканалу, я думаю, що це буде заставляти нас тільки рухатися вперед і допомагати одеситам. Нагадаю, рейтинг топ-100 успішних жінок вперше склали у 2007 році. Із цієї сотні згодом формується всеукраїнський рейтинг. Цього року переможниці поїдуть на бізнес-форум у Туреччині. Ось таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-3226. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7 телеканал.